Тим часом в Україні виводять на дороги поліцейські автомобілі-фантоми. Такі машини ззовні не відрізняються від звичайних авто. Втім, салоні оснащені спеціальною технікою. Фантоми можуть одночасно фіксувати багато об'єктів. Система передаватиме інформацію, а порушник отримуватиме штраф за перевищення швидкості як у попутному напрямку, так і зворотному. Перші 4 фантоми вже виїхали на патрулювання вулиць Києва. Наразі конкретні місця патрулювання ми не оголошуємо, але ми говоримо про те, що це будуть місця, які в обов'язковому випадку позначені спеціальними знаками, що ведеться фото-відеофіксація. Тому виключно в цих місцях будуть патрулювати автомобілі «Фантом». Як правило, це ті місця, де здійснюється вимірювання швидкості саме от поліцейськими. Фантоми порушників не зупинятимуть лише в окремих випадках, якщо порушення ПДР явно загрожуватиме безпеці інших учасників дорожнього руху. Завдання автівок фантомів – запобігти правопорушенню та можливим негативним наслідкам на дорозі. Наразі Вінницьке управління таких машин ще не отримало. Коли вони з'являться на дорогах нашого міста, поки невідомо. Заплановано закупівля 30 таких транспортних засобів. Які це будуть марки, ми не оголошуємо, як я вже сказав. Це будуть, планується, що це будуть різні марки авто, так як це і працює за кордоном.